Мистецтво у повсякденні. В Парижі стартує виставка інсталяцій, виготовлених з речей щоденного вжитку. Серед експонатів – валізи, візки, велосипеди і каструлі. Головний шедевр – гігантський череп із посуду та відер під назвою «Дуже голодний бог». Автор – відомий індійський художник Суботх Гупта. Каже, любить готувати, тому вирішив зробити кухонне приладдя своїм головним матеріалом. Я працюю з речами щоденного вжитку. Коли я виготовляв цю інсталяцію ще 19 років тому, 90% населення Індії користувалося посудом із нержавіючої сталі на сніданок, на обід і на вечерю. Це дуже поширені предмети, з якими ми стикаємося щодня. А оскільки я люблю і готувати, і їсти, то взяв їх собі за матеріали.